Раніше тут був соціальний магазин. Люди, що потребували допомоги, могли взяти необхідні речі. Проте війна внесла свої корективи. Після 24 лютого вирішили облаштувати кімнату для переселенців. Проте такого масштабного попиту волонтери не очікували. Тоді ж вирішили організувати соціальний хостел. Проживання тут безкоштовне. На сьогоднішній день 2700 ми випустили. 51 людина зараз у хостелі проживає. Є дітки, є родини, але приймаємо тільки жінок і жінок похилого віку приймаємо і жінок з дітками приймаємо. В хостелі є всі необхідні умови для комфортного проживання: кухня, їдальня, душові. Оце ми все самі зробили. Люди допомогли. Майстрів, звичайно, визивали, тому що тут нічого не було. Зараз тут є можливість, люди можуть стирати, люди можуть тут митися. Плануємо ще один душ. Тому що хочемо, бо у нас багато людей. Обладнали все спільними волонтерськими силами. Також тут працюють лікар та психолог. Тому що я переживала, люди від війни, психолога в нас не було до сьогоднішнього дня, але вже маємо психолога. Тобто психолог в кабінеті, в кімнаті, лікарі приймають кардіограму, їм роблять все, що необхідно для людей. Над допомогою вимушеним переселенцям працює чимало благодійників. Чергову партію ліків привезли представники словацької гуманітарної організації «Step-In». Представники збирають інформацію про необхідні медикаменти та розповсюджують по найвіддаленіших куточках. Сьогодні волонтери завітали до соціального хостелу. Це дуже багато. І від ГРВІ, і для ніг, для усіляких, взагалі для усіляких хвороб, навіть інсулін, якщо за потреби, якщо людина має цукровий діабет, то видається навіть інсулін за призначенням лікаря. І також, якщо людина має проблеми з гормонами, то є усіляки. Часті локації у нас є високо на полонинах, де є старші люди, які не мають просто фізичної можливості спуститись вниз і отримати свої медикаменти, неймовірно необхідні. Є травмовані люди як фізично, так і глибоко психічно, це всім зрозуміло. Медикаменти отримуємо регулярно, раз в місяць, в залежності від потреби населення. Усі медикаменти, звичайно ж, надають безкоштовно. В хостелі переселенці допомагають, чим можуть. Наприклад, працюють на кухні. Готовим плов, готували суп гречневий. Дуже вкусний супик у нас теж. Нам все подобається. Рімочка, спасибо, прийняла нас. Все, кімната у нас. Все чистенько, все хорошо. Кушать, якби, не голодні. Ну, все подобається. Спасибо, що є такі хостели. В соціальному хостелі знайшла прихисток Надія Іванівна. Жінка приїхала з Краматорська. Прийняли добре, обезпечили. Все, що потрібно, все є. Все гарно. Дякуємо нашому адміністратору. Дуже чутлива жінка. Надія Іванівна не може стримати емоції, хвилюється за дітей. На щастя, з ними все гаразд. Син остався, не захотів їхати, а дочка в Маріуполі у мене жила. Вона зараз в Ірландії. Я цілий місяць про неї нічого не знала, жива вона чи ні. Слава Богу, виїхала, все нормально. А це пані Олена з Харкова. Жінка щаслива, що її так тепло прийняли. Проте дуже сумує за рідними. Все прекрасно. Ми всім довольні. Ми, ну, як би, переселенці. Скучаємо за рідними своїми, які залишилися в області, в Харкові. За мамою, за отцом, за сестрою. Ну, тобто, під бомбежками. Тому дуже хочеться, щоб ми всі закінчилась війна, та всі об'єднились, скажімо так. Хостел може прийняти близько 100 людей, тому у разі потреби розгорнуть додаткові ліжка. Наразі готуються до зими. У благодійного фонду дефіцит дров, проте над вирішенням проблеми вже працюють.